Моє шанування, традиційно цій порі програма про все, крім політики. Ми працюємо у прямому етері. Маєте питання? Дзвоніть за номером телефону 38 000. Свої відгуки пишіть на електронну пошту. Адреса час від часу з'являтиметься на екрані. І ласкаво прошу на сайт програми, там ми поспілкуємося, або ж ви зможете переглянути попередні ефіри. Також нас можна знайти і у соціальних мережах. А тепер до теми сьогоднішньої. Цього року африканська чума свиней почала розповсюджуватися в багатьох областях України. Для Коломийщини ця тема особливо актуальна, бо спалах захворювання офіційно зафіксували 12 вересня у наших сусідів в селі Топорівцях Городенківського району, де впродовж 40 днів вже тривають карантинні заходи. Отож, чи є небезпека для людей і як вберегти своє господарство від небезпечного вірусу? Про це поговоримо у програмі «Гість студії». Василь Хома, голова комісії з реорганізації Держпродспоживслужби в Коломийському районі, заступник голови Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії. Василь Васильовичу, вітаю вас у нашій студії. Дякую, що ви погодилися взяти участь у програмі, тому що тема актуальна, адже так чи інакше багато людей тримають, мають господарки у селах району. Ну, а тим людям, котрі проживають у місті, можливо, буде так само цікаво послухати, щоб своїм родичам розказати. Нагадую, якщо вам ця тема буде цікава, або будете мати запитання, 38 000. Окрім цієї хвороби, про яку ми говоримо, ми так само ще зачепимо і тему сказу, і інші захворювання, котрі характерні для наших господарств Коломийського району, загалом України, Прикарпаття. Перше питання, пане Василю, до вас буде загальним. Що собою являє та хвороба африканська чума свиней? Ну, саме слово, напевно, говорить за себе, звідки вона походить, але що каже історія, звідки то взялась та болячка? Я хочу сказати, що африканська чума вперше була зафіксована в Південній Африці в 1903 році. Звідти в нас, з Південної Африки, африканська чума перекинулася в Європу. В Португалію перекинулася в 1957 рік. З Португалії рядом пішла в Іспанію в 1960 році. Врахуйте, що де Іспанія, де Португалія, прийшла, перекинулася на Південну Америку. Врахуйте, 1971-1980 роки. У нас вона почалася, африканська чума, в Росії в 2007 році. З Російської Федерації вона перекинулася на Кавказ, в Чеченську республіку, Інгушетію і другі Кавказькі республіки. У нас вперше була зафіксована африканська чума у 2012 році в Камишкувату, село Камишкувату Запорізької області. Потім у нас, хочу сказати, що у нас на даний час області є три було виявлено неблагополучні пункти з початку року. Це ми маємо Надвірнянський район, село Волосів, значить, Тисменецький район, маємо село Рибне, і маємо тому рядом, зовсім рядом, Топорівці Городенківського району. Африканська чума з початку року у нас зареєстровано, рахуйте, що з початку у нас року зареєстровано 109 неблагополучних пунктів на Україні. 109. А з 2012 року зафіксовано 257 неблагополучних пунктів по африканській чумі. Це хочу сказати, що це є африканська чума, це і біда, є соціальна біда, економічна, ну і моральна біда, які втрати, розумієте, йдуть самим економічні, моральні, збиткові, розумієте, затрати дуже багато йдуть на ці виконання цих протиепідемічних заходів. А ну розкажіть, що то за вірус, що він зберігся ще з 1900-х років, і його що, не могли вбити, не могли знайти проти нього антивірус, не могли вакцину знайти. Чому воно таке небезпечне, чому воно таке міцне? Вірус, я хочу, щоб вірус, це дуже скілький до умов зовнішнього середовища. Можу вам сказати, що він може зберігатися у солонині один рік, у м'ясокопчених виробах 155 днів, у гною, у ґрунті 3 місяці зберігатися, у трупах тварин вірус зберігається 10 тижнів, у трупах тварин. У мороженому м'ясі може зберігатися до 3 років. Дуже стійкий вірус, тому що він, навіть якщо він привисушується, після висушення він проявляє свою вірулентність, тобто інфекційну силу. Він дуже стійкий. Якщо випадково це сало, яке там нарізалося, ну людина з'їла, ми так розуміємо, людині не шкодить, а викинули десь там в пілу худобу тварині, то вона може цим самим вже заразитися, інфікувати. От усьому це у тому, що
наша, можна сказати, неуважність, переважно в цій справі людський фактор. Якщо він закуповує, десь може закупити на базарі, або приїхати з інфікованої території, де закупив там м'ясо, копчене м'ясо, як я вже сказав попередньо, що збираєш 155 днів, піти додому, погоститися вдома, нарізати, і ті, які лишилися відходи, значить дати тваринам, маю в виду свиням, де відповідне зараження вірусом. Тут в такому випадку треба кип'ятити. Вірус дуже боїться кип'ятіння. При кип'ятінні він його вбиває, вірусом. Отож, шановні глядачі, ми сьогодні говоримо на тему африканська чума свиней і загалом про захворювання сільськогосподарських тварин. Якщо ви маєте питання з цього приводу, будь ласка, 38.00. Фахівець сьогодні Василь Васильович Хома розкаже детально про цю проблему. Давайте тоді розкажете, як цей вірус виглядає. От ми вже зрозуміли, як він потрапляє до тварини і що тварина відчуває, як виглядає симптоми, тобто цієї хвороби у тварин, зокрема у свиней. Шляхи передачі вірусу я вже сказав. Значить, перше, значить, передача, значить, від тварин, від хворих до живих тварин, до клінічно здорових. Передача з м'ясом, значить, забитих інфікованих тварин, передача транспортом, передача дикими гризунами, передача тваринами та й передача одягом. Які, значить, бувають люди, заробітчани наші, які там працюють, ті території, де інфіковані, приїздять додому і хочуть подивитися на свою господарку, як воно що придівають у той же одяг, не простерилізований, і не заносять спокійно інфекційну африканську чуму. Я хочу сказати, що передача, дуже багато є шляхів передачі, але є неуважність людська, тому що навіть з відходами тваринного походження, які беруть столові відходи, які не піддають кип'ятінню, приносять додому і дають їжу свиням. Це йде ланцюг, йде захворювання африканською чумою. Але ми знаємо, що є ще звичайна чума, так? Є класична чума. Тож, яка в них різниця? Я хочу сказати, що класична чума, вона колись у нас у районі була, це щоб сторожили пам'ятають, було в Ценяві. Нам менш проходить заразно, менш наносять таких економічних збиттів, як африканська. Африканська чума досить скоро поширюється, і велика його летантність смертність є. Так що тому-то більш такі жорсткіші заходи при африканській чумі. То тепер африканська чума, наскільки я розумію, охопила всю Україну практично. Так. Кожна область зачеплена. Так, так. Крім Львівської області. Одна Львівська область, що на даний час поки що вона не інфікована африканською чумою. Коломийський район, на щастя, мав тільки оцей один спалах звичайної класичної чуми. З африканською, слава Богу, ми ще не мали. Ми ще не мали. Я хочу... Про симптоми ми так і трішки сказали. Симптоми. Я хочу сказати, що значить, у тварин значить, появляється значить, відказ від корму. Горячкою харчується, висока температура 40-41,5 градусів, 41-42, кров виливи на вухах, на спині, на животі, темно-фіолетового кольору, при надавленні вони не зникають. Може бути асфіктичні моменти у тварини, виявляється явище, пронос геморагічного характеру, більше може бути хитка хода, параліз задніх кінців, заривається в підстилку. Скритий період у тварин триває від 2 до 6 днів, що по ній не можна визначити. Тому-то часто буває, що таких свиней, наприклад, продають, що у них і хвостики закручені, і негарні, і продають на машинах часу, без ветеринарних документів, завозять свиня у свині, у населені пункти, з інфікованої території, тих чи іншим шляхом попадає. Відмітні люди йдуть на дешевну, тому що вони ціни скидають на половину, і люди купують тим же, заносять собі африканську чуму. На це треба звертати увагу. На це дуже треба звертати увагу. На стихійну торгівлю м'ясом, продаються м'ясо, невідомо походження при стихійній торгівлі, дешевина. Стараються люди купити або кубасні виробки, які не мають відповідних документів на сировину і на живих тварин. Ми у цьому напрямку працюємо, у нас є ринки два у районі, є Отинянський ринок і є Гвіздецький ринок. Значить, у нас проходить контроль, попри то, у нас в Гвіздці по дорозі Гвіздець-Городенка, є у нас там проходила стихійна торгівля по дорозі, то у нас є контроль, ми постійно, кожного четверга, коли є базар, ми контролюємо то з нарядом поліції,
державний спеціаліст державної медицини, поліція 6 години, ми там вже на базарі. Можна там продавати в відведених місцях тварин з відповідними ветеринарними документами. Її ніхто не забороняє. Прошу дуже, у нас територія була полушна. Ви сказали, якщо в неї хвостик у свині закручений, так. Це означає, що свиня хвора, коли в неї опущений хвіст? Ні, чи як я можу сказати, що вона... Що там з хвостиком зв'язано? Я вам сказав так, що вона так званий має інкубаційний період, ага. Але ще клінічних ознак немає, ага. Розумієте? Ага. Тому вона з вигляду, якщо здорова, не зробити клінічний огляд, то вона здорова, але вона вже може мати повищену температуру. Uh-huh. Якщо спеціаліст не оглядує, я ж кажу, немає ніяких ветеринарних документів, бо перед тим, як ти на базар, видають себе ветеринарні документи. Спеціаліст проводить огляд клінічний. Вибірково міряє температуру. Якщо є температура, значить, ясне діло, він не видасть ветеринарний документ на ту тварину. Скажіть, а м'ясо за колоною такої забитої тварини, воно відрізняється якось? Можна його на вигляд побачити, що воно неякісне? М'ясо може мати, запах. Як я казав, що запах, ну, ніякому, якщо воно забито, вже почалося, значить, скритий період, як я так. казав. Власник, що він власник забиває? Власник забиває то, що вона почала не їсти, або зараз він його забиває. То вже маємо температуру. Якщо пішла температура, значить пішли кров велик, я казав, що буває на шкірі частково і в м'ясі, значить м'ясо червонувато кольору може бути. Ну, але це ж важко, важко, це певно, важко, та, визначити. Визначити важко, але вони вже зміни можуть бути. Чи через те важливо, щоб не купувати м'ясо? На стихійних ринках, без ветеринарного контролю. Скажіть, це такий одноразовий спалах у тварини, чи може бути тварина хронічно хворою, чи захворіла, померла, все, чи може жити? Я скажу, може бути хронічний період тварини, значить перехворіти вона, якщо сильний імунітет, але це переважно у деяких тварин не можуть перехворіти, але вони є вірусом носієм. Ще гірше може. Ще гірше, тому що, як я кажу, якщо не випускати тварин на вигульні майданчики, ті, які є при лісовій зоні, тому що може контакт бути з дикою природою, з дикою тваринами, дикою свиною, яка є вже носієм того чи іншого захворювання. А в дикій, як це відбувається у дикій природі зараження от між собою, як з дикими тваринами? Я от хотів сказати попередньо, говорив, що свині дикі не мають паспорта, розумієте, і вони можуть нині бути в роденці, завтра на дві дні, а післязавтра піде богорочани. І вони можуть переносити з одної території на другу. Ми в цій справі проводимо монітори. При забої, коли приходить відстріл, ми сьогодні проводимо сезон відстрілів диких свиней, то ми відправляємо в лабораторію. Лабораторію беремо матеріал від забитих свиней і правильно лабораторію для виключення африканської чуми. Угу. У нас були випадки, значить, у дикій природі, бо цього року загинуло у нас 4 диких свиней. Ми всі були відправлені в лабораторію для виключення африканської чуми. Була виключена африканська чума, і одна свиня була забита, був проведений відстріл. Теж під контролем було, відправили у лабораторію, Держпродспоживслужби. Де виключена африканська чума. А загалом у вас є на обліку, скільки є там свиней деяких, скільки у нас, цього? Нас по таксовці, лісове господарство таксувало свині, то є, скільки є деяких тварин, то є, нараховується у нас в районі 173 голови в районі. Тим більше у нас є волєнне господарство, 2 гектари, територія обгороджена, в селі Казанів нараховується 20 диких тварин, майже свиней. Вони знаходяться під контролем Державної ветеринарної служби, є Кошівська дільнична лікарня, яка здійснює ветеринарний контроль, щоб то побачити, своєчасно убезпечити, якщо треба ізолювати і не дати розпоширення африканської чуми. Скажіть, а чи є якийсь, наприклад, період року найбільш сприятливий для розвитку цієї хвороби? Наприклад, зимою, можливо, ні там? Чи... Для африканської чуми сезонності немає. Вона є без сезону. Вона може так, як в зимі виникати, може і весною, і влітку розпоширення. Для віруса цього немає сезонності. А чи є якась профілактика, ймовірно, якесь вакцинування? Що можна... Я хочу, на жаль, сказати, що заходи лікування і заходи вакцинації не розроблені, немає. Угу. Немає. Є одна профілактика, це є
проведення комплексних адміністративних, господарських, ветеринарних, санітарних заходів, не допустити їх заносу. Це основа з основ. І перше ясне діло, що робота служби в інформаційному просторі. Тому що людина повинна знати, що таке африканська чума, як і убезпечити своє господарство, як не допустити. Бо я вже кажу, що людський фактор. Ми вже з Іваном Юрійовичем Бежиком, теж ветеран ветеринарної медицини, ми це вже аналізували, 99% може спонукає для розвитку африканської чуми, тому що там без документів завезли. У нас є, наприклад, в районі ми господарство, є в нас 7 господарств в районі, які утримують підприємства свині. У нас попередньо вони дають запит нам, що вони за місяць, що вони будуть звідти завозити свині. Угу. Свинопоголів'я за місяць. То ми даємо запит повторно в ту область, звідки вони завозити будуть. Благополучність тої області нам приходить, що можна свині, звісно, здорові, можна заводити звідти свині. У нас на це контроль є. І ми даємо добро, щоб вони завозили з тої території свинопоголів'я з відповідними ветеринарними документами. Ну, десь і ми з вами так само працюємо у напрямку профілактики, щоб попередити людей. Отож, говоримо, що таке африканська чума свиней, чим вона небезпечна, чи і так само поговоримо ще про інші захворювання сільськогосподарських тварин. Нагадали. Я ще хотів по африканську чуму. Це не тільки ми говоримо, що широкий, розумієте, спектр роботи служби інформаційному простору. От є такі буклети ми розвішуємо, де в людних місцях, щоб людина бачила, могла прочитати, що таке африканська чума. Добре. Тепер ми проводимо службу ветеринарної медицини, проводить роз'яснення роботу на сесіях сільських рад, об'єднаних громад, де розказують, що таке африканська чума, пояснюють, як убезпечити своє господарство від заносу африканської чуми. Протокольно все то оформляється про заніс чи тої африканської чуми. Хочу сказати, що ми працюємо наш Коломийський ринок. Щодня представте собі, що 20 автомобілів, які заготовляють сирину м'ясо на Коломийський ринок, вони возять свині. Ми відповідно, щоб ви знаєте, що перевірки заборонені, ми рішенням НПК, щоб провести роботу в інформаційному просторі, їм підказати цим підприємцям і провести ветеринарно-санітарне обстеження в них господарствах, в замінних площадках, де вони проводять забіз свині, від яких возять м'ясо на Коломийський базар. Вони в нас були присутні на засіданні надзвичайної протипотопорожнечної комісії, з ними була проведена роз'яснена робота. Наші інспектора і завідувачі нижчих лікарень виїжджали ми туди, писали інформаційні довідки, маю в виду не перевірка, інформаційні довідки, бо перевірки заборонені, зараз маю в виду, що і ми, які були зауваження, ми їм звертали увагу на те, що ви можете занести в цей регіон, у цей населений пункт африканську чуму, щоб цього не було, допустити. Правда, всі ветеринарні документи перевіряються, на яких вони заводять свині, вони були в них. Наявності вони були, тому що наші спеціалісти пишуть ветеринарні форми. На цій справі відносяться добросовісно, тому що я вже ж говорив, що наш район окружено вже 3 районами. Ми межуємо з Надвірнянським районом, з Тисменецьким і з Городенківським. Так що було ймовірно, занос африканської чуми буде у наш район. Я хочу більше сказати, як було в Надвір'ї нас африканська чума, то ще рішення надзвичайної процесної комісії готувалися державної Івано-Франківська, то ми вже інспектора були в тій зоні, яка межує з Надвірнянським районом, проведли роз'яснену роботу. Маю в виду з головами сільськими, активом, депутатом. Наші говорили, що якщо будуть поросята, щоб возити ваші населені пути, щоб ви не купували їх, якщо будуть, тому що там рядом, що ви не занесли своє господарство. Африканському, що корма будуть провозити, невідомо походження, теж то. Я думаю, нам на той час удалося убезпечити ті населені пункти, в яких хтось свинений, від заносу африканської чуми. Я звернувся на такий факт, що там у населеному пункті одному, там, який межував
Волосів. Так, Волосів. Угу. Там є були є специфічні люди, які займалися. Ну, і так казали, так звані різники, що могли піти різати свинь, поросята. Ну, теж ми прорахували той момент, щоб не занести на нашу територію, африканську, чому з ними проведена була відповідна бесіда. Тому що ми всі питання, які можливі були, ми проаналізували. Ну, любі шляхи, щоб не було у нас. Ну, а от, наприклад, різник, ви кажете, ну, тварина ще не дуже хвора, от він може мати інфекцію, то що йому треба? Одяг спалювати, мити руки, ноги, що робити, щоб він не приніс до себе? Я вже розказував, що нагадую за це, так. щоб африканський шуминачик одяг, який був, то краще його... Зупинимося, тому що є дзвінок від глядачів, так? З мобільного телефону так? Підказують. Продовжимо так? Думку після відповіді так? На питання шановного так? Глядача. Ми вас чуємо, ваше питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже приємно, що такі організовуються цікаві передачі. Дякую. Які зачіпають і дбають про здоров'я людини. Хотілося б мені запитати, що все ж таки було згадано про наш м'ясний коломийський павільйон. І я хочу ще питання відноситися до супермаркетів. Ми знаємо, що в нас на базарі є ветеринарно-санітарна служба, лабораторія є. Але все ж таки, чи мають сертифікати якості на м'ясо забитих тварин для продажу в нас на ринку поставники? Тому що самі люди не торгують, які вирощують, а там є підприємці. Чи покупець може потребувати такий сертифікат якості? І чи як ви можете характеризувати, що м'ясо Пілятини і Яловичини? Дякую за відповідь. Щиро дякуємо, шановна глядачка. Цікаві, напевно, і потрібні запитання. Цікаво. Я хочу сказати, що усі м'ясо, яке поступає на коломийський ринок, ну, все проходить ветеринарно-санітарну експертизу. Вони приходять, значить, приїздять в 6-й годині з м'ясом, ну, і вони привозять ветеринарні документи, мають від ветеринарного лікаря, який давав добро на забій тварин, попередньо, звідки, з якої воно території. Чи воно, наприклад, з Вісця, чи воно з Турки, чи воно, наприклад, з Утинії. Попередньо воно оглядалося ветеринарним лікарем, виписуються ветеринарні документи. Без, так сказати, сертифікат, на вашу думку, якості. Він є. Таке м'ясо на павільйон, я вас запевняю, що не поступає. Тільки поступає м'ясо перевірене. І вам, як я попередньо вже говорив, що вас закликаю, що тільки купувати в павільйоні, а не десь на стихійній торгівлі на дорозі або ще десь біля якогось магазину. І ще глядачка казала, чи може вона затребувати документи, вимагати. Вона може затребувати на все, глядачка може... Споживач. Споживач може затребувати документи, які є. Запит, це є дуже питання актуальне, і вони на затребування вони дають документи. На яких, хто продає, от на то просять, що є відповідні ветеринарні документи, клімено м'ясо, потрібно огляд, хто веде документи, коли, що і як. Угу. На яка фамілія, тому подібне, все є, все воно відслідковується. А якщо стосовно м'яска, так само, шановна глядачка питала, м'ясо там, телятини, яловичини? Телятини, така сама процедура, поступає, значить, з ветеринарними документами, які попередньо проходять клінічний огляд, міряється температура, ведеться документ. Крім того, ветеринарно-санітарна експертиза ще проводить ще експертизу м'яса самого. Так що м'ясо двойного тварина проходить огляд клінічний, і м'ясо проходить експертизу. Так що ви безпечні в цьому напрямку. А порадьте, де безпечніше купувати? Все ж таки на ринку чи в супермаркеті? Я хочу сказати, що в супермаркеті попадає, значить, м'ясо тільки з ветеринарним, тільки з документами. Розумієш, перевірене м'ясо тільки з документами. Тому що, ну, я говорю, місто теж, міська інспекція теж проводить НПК, завідчу, скільки я це знаю, завідчу, бо я районного напрямку, інспектор району, місто, скільки вони викликали всіх супермаркету відповідальних осіб, з магазинів, які торгують м'ясом, теж були, всі вони знають, іначе не може бути, це їх безпека, безпека людей понад усе. Чому деколи доводиться бачити такі ролики в інтернеті, сама доставка м'яса на прилавки? В настільки якихось не дуже
санітарних умовах проводиться. Деколи показують, як ті шмати м'яса кидають, там, вони там падуть десь чи не на підлогу, падуть в машині самі, якісь такі умови дивні, незрозумілі, самі одягнені люди. Як тут як має бути? От сама ця передача, це процедура. Які тут є якісь санітарні вимоги? От що я можу... От я бачу, наприклад, як вивантажують те м'ясо, воно не ідеальне в процес. Яким має бути? Я хочу сказати, що процес проходить, бо ми ж, це вам кажу із перших уст, ми недавно, як я казав, проводили ветеринарно-санітарне обстеження забійних площадок, площадки, де вони забивають тварин, там ідеально, є відстойники забійних, на забійних площадках, де стікає вода, все розумієте, де проводиться забій, тим більше, що ті відходи, які ми ж контролюємо, відходи, які з того, вони кип'ятяться, перекип'ячаються, кип'ятіння, де вбивають то все, вірус, розумієте. Є дезінфікуючі речовини, які дезінфікують автотранспорт, прицепи дезінфікуючі речовини, спецодяг, це їх бізнес, вони слідкують за своїм бізнесом. І один мені сказав, каже, якби я щось завіз це в село, то мені би прийшлося виїжджати з села. І він звенітував, мені би прийшлося виїжджати з села. Він пильнує, бо він живе в селі, пильнує свій бізнес і має повагу до людей. А що десь так на вигляд, от я як купую м'ясо на ринку і у супермаркеті, воно якесь інакше в супермаркеті? Воно по якості, ну якесь, я кажу, якесь бліде, якесь воно так якби, ну от не знаю яке, на ринку от воно м'ясо. На ринку? Поясніть. На ринку, я вам хочу сказати, що свіже м'ясо. Тільки що привезли, забили, воно свіже. Так. Там воно збирається в холодильниках, може збиратися. Довше просто тримається. Просто в холодильники збирається, значить, якщо є свіжа різниця органолептична, а що довше збирається, то є різниця. М'ясо довго може? Тому, безпечно? М'ясо безпечно зберігати, я думаю, довго в відповідних температурах. Воно нічого не шкодить. Воно і заморозці піддається, розумієте. Так що тут є безпечність і безпека. А ще скажіть, як ми вже за м'ясо заговорили, ви так само казали біодобавки, біокорми. Що собою уявляє? Бо тому що ми, як чуємо слово біодобавка, біокорм, ми зразу уявляємо, що це штучно вигодовані свині, які там за 3 місяці, за 4 виростають. І так само ми це куштуємо, споживаємо і отримуємо купу болячок і купу всяких проблем з цими кормами. Зараз взагалі це актуальне питання останніми роками, коли це вже пішло таким, знаєте, конвеєром бізнесом заготівля м'яса. Чи дійсно ті біокорми небезпечні? Чи потрібно ними так годувати масову свину? Я вам хочу сказати, що у нас ведеться контроль по цій справі. Значить, свиногосподарство, значить, ми відправляємо корма, не досліджено на наявність біодомав. Тим більше ми робимо моніторинг, обласну державну лабораторію, відправляємо м'ясо забитих, у нас є моніторинг на різні добавки, на біодобавки, на антибіотики, на хлораміни, дуже багато таких є показників, які пестициди, радіонуклеїди. Це все м'ясо досліджується, є моніторинг, складі моніторинг, доведено на план забою, і ті худобозабійні пункти, які це забивають, то ми відправляємо всі уповноважені ветеринарні спеціалісти, є лікарі ветеринарної медицини, вони цим займаються, відправляють, роблять монітори, так званий контроль. А яку ще болячку може людина чума не страшна, ми зрозуміли, для людини. Взагалі, яку болячку від м'яса може підхопити людина? От від того самого свиного м'яса, від яловичини, від телятини. Що може бути, яке м'ясо, яка хвороба може бути небезпечною? Ну, хворіб є, наприклад, пораження, інвазійні захворювання, ехінококоз. Є, наприклад, трихінельоз. Зумієте? Трихінельоз, яке проходить. Чому? Я говорив, що м'ясо проводить тільки на супермаркетах і на павільйоні, тому що вона приходить трихіноскопію. Є такі вигляді спіралі, трихінели, розумієте, які вони можуть бути в м'ясо. Це глисти по-простому, так? Так, такі трихінели, розумієте, які вони шкідливі, вони йдуть у мускульні шари, розумієте, у серце, тому вони дуже шкідливі людині. Людина тяжко переносить, а може навіть і летальні випадки. Тому що у нас кожна свинина, кожна проходить через трихінелоскопію. Перевіряється лабораторія. Кожна проходить. Де записують, проводиться. Висновок, треба м'ясо все рівно
пекти, запікати, кип'ятити, смажити. Я так не скажу. Я сказав, що м'ясо проходить відповідно ветеринарний контроль, і воно є безпечне для споживача. Тому що гарантує, що на я ж вам гарантую, тому що воно проходить 100%. На наших ринках проходить. Ну за я ж вам говорю, що на ринках, які під контролем ветеринарної медицини, воно проходить відповідний ветеринарний контроль. І є безпека харчова для споживача. А ну розкажіть собі нам ще ото слово таке страшне карантин. Що собою уявляє карантин, зокрема, як це зараз триває під час африканської чуми, які проводяться ще, нагадайте, заходи основні, і чи, наприклад, готова ваша служба? От, не дай Бог, кажуть, там завтра, післязавтра з'явилося. Що в першу чергу насамперед робить? Я хочу сказати, що таке карантин. Да. Карантин – це комплекс адміністративних, ветеринарно-санітарних заходів, які направлені на яких інфіковані тварини, на їх, їх ізоляцію і в разі потреби утилізацію, щоб не поширити ту чи іншу інфекцію на тій чи іншій території. Угу. Значить, наша по карантину, наша служба, щоб для проведення карантину, якщо би так сталося, за нос африканської чуми, ми готові. Ми попередньо, в нас зроблені, є в нас дезбар'єри два попередні, ми забезпечені дезінфікуючими засоби, 100% у нас є, ми забезпечені оприскувачем, у нас є машина ДУК, тим більше наш бензиновий оприскувач є, є 15 ран, переносних ранцевих оприскувачів, є навіть шини ми заготовили, завдання було головного інспектора області Романа Йосипа, по цьому, що ми були це готові. Навіть закупили ми селітру, яка, значить, щоб горіли скатиці скоріше, щоб вже досвід інших областей, що вони дуже тяжко розпалюються, то ми давали би селітру і скоріше би ми розпалили. Я хочу сказати, що в нас є індивідуальні одяг, спецодяг, є одноразові і багаторазові, що ми зразу, якщо би сталося, потім на один день ми можемо спалювати. Є в нас переносні переїзні дві автомобіля, наш СІАЗ-2, 51, 52, які укомплектовані всіма необхідними. Там є і оприскувачі, є і буржуйка, є дезінфікуючі речовини, яка є на шлагбауми, де написано і знак стоп, і там і тапчан є. То все, де можеш повністю проводити, то як прийдеш круглодобово дежурити, що це можеш проводити чергування то чи інакше. Ми до цього готові, у нас все підготовлено, я думаю, що нас обійде. Ми мусимо все. Бачити, як бо ми зустрічаємося, розказуємо все я людям. Я думаю, крім, якщо вже би так було, ми проводимо навчання по цьому проводити. Так. Значить, якщо буде, ви знаєте, що треба це перше є оперативність роботи, то ми проводимо на худобозабійному пункті спеціалістам ветеринарної медицини методи умертвлення тварин. Так. Брали методи умертвлення. Тут є в мене фотографія по цій справі, значить, угу. Де як ми це навчалися. Ну, спробуємо, якщо так, вдасться якщо показати. Спробуйте, прошу дуже. Угу. Тому що то довго не було, то теж є момент, зараз попробуй тварину умертвити, розумієте? Це не так, то все просто, щоб попасти в серце, іголки на 12 сантиметрів кровообрання, прошу довго. Це результат ми потім того, що як попадали ми туди, ага. Як важно, це відміж, як ми це попадали, це все після того всього спеціаліста. Це ми вже проводимося, розумієте? Угу. Ми робимо практично, бо ми це робимо для себе, нам прийдеться, якщо прийдеться, нам спеціалістам району прийдеться боротися і ліквідовувати африканську чуму. Тим більше, ми ще проводили навчання в одному із господарств ДПГ «Перемога» Коломийського району Велика Кам'янка. Все приближено до тих умов, якщо б була африканська чума. От в мене є тим тут більше... Тут такі назви, да, є карантин. Да. Бачу, тут є написано карантин, все. Тепер у нас є навчання, ми службою, от є тут все, ми це проводимо навчання, щоб нас не було, розумієте, психологічно, нас не застало, як той каже, розплох. Так, це показано. Тепер я хотів ще сказати, що навчання проводимо зі службою надзвичайних ситуацій по недопущенню, якщо треба, при ліквідації африканської чуми, службою разом. Тепер тут в мене є, це ж ти займалися. Тепер це є підключена лабораторія
Держпродспоживслужби. Є тут вони всі, всім необхідно на обладнання, щоб відбирати матеріал, тому для лабораторного дослідження. Угу. Все маю з собою. Угу. Я так це... Шановні тепер... глядачі, 38000, якщо маєте запитання стосовно цієї хвороби, чи загалом захворювань тварин, дзвоніть до нас. Ми опрацьовували ситуацію по питанню вивіз, спалення, захоронення трупів тварин, які загинули від інфекційних захворювань. Брали, було в населеному пункті, загинула тварина. Ми виїжджали групою, з головою, сільським головою, як він це в селі, з транспортом, ми самі, ми це все проводили. Разом, спільно, бо ви розумієте, що інфекція, бо що вона не чекає часу, вона не дає часу, дає діло оперативність зробити. От, прошу, друже, ми це все робили так, службою. Угу, якщо, якщо би були якісь інфекційні захворювання, ми це все опрацьовували, то все не просто так, але все реально і можна все робити. Угу, і все робити. Все реально, все можна робити. Так. Готуватися. Головне бути. Це готуватися, бути готовим і не думати, що, ну, що об мене, ну я думаю, що мене, але я готовий. Ну, дивіться, до цієї справи. От ви сказали, є 7 господарств, які утримують свиней. Скільки там поголів'я? 2700, я так і без 2700 голів. Це ви тримаєте на контролі, бо контролі. Це легко, бо це прийшли, так. І це все зразу вкупі, як то кажуть. І зацікавлені так само господарі, бо це велика економічна небезпека, якщо би щось. А так, кажіть. Тому що ми вже казали, що попередньо не дають запити. У нас були запити в інші господарства, звідки вони будуть завозити свині, ми це вже будемо знати. По-друге, в нас є було перевірки, значить, були планові перевірки в цих господарствах. Ми були інспектора виїжджали на планові перевірки, які недолі, які ми вказували. Навіть, але в нас в господарстві, перш за все, вони на закритому режимі. Доступу нема посторонніх осіб. Основа з основ. А як тоді профілактично якісь подвірні обходи робите? Чи це сільські голови з людьми говорять? Як ви контролюєте? Людей в селах. Слушне питання. Значить, робота йде в інформаційному просторі, як я вже казав. Так. У нас було засідання надзвичайної протиепідемічної комісії 18 вересня. Ви цей сюжет знімали. У нас були присутні всі сільські голови. Так. Ті всі зацікавлені особи, які причепні до цієї справи. Я вже казав, що керівники м'ясопереробних підприємств запрошені були. Підприємці, які заготовляють м'ясо на коломийський ринок. Підприємці свиногосподарств. Ну, і, служби всі, які причепні до цієї справи. Угу. Тим більше у нас... У нас є в районі 14 дільничних установ, які роблять подвірні обхід, огляди. Вони нам щоранку дзвонять у районну лікарню, є журнал, ми реєструємо про стан свинопоголів'я району. То що означає, що ви можете прийти до будь-якого господаря в селі з керівництвом села і попросити дозволу зайти в стайню? Ми це питання робили наші завідувачі на сесіях і виконкомах. Ага. Попередньо обговорили, приходили, вони так, ну, щоб подвійні питаються, приходять, питають, вас як свині здоров'я, що там, як, все нормально, що. Не знають, якщо десь щось захворіло, то вони мають номер телефона, приходять, тому подібне. А зараз насторожна, маю в виду, Віздецька зона насторожно ходить, щоб ми це все... Я стараюся так, вони стараються уменшено ходити, але якщо вже там десь щось виникає, якесь захворювання, або щось підозріння в чому, щось воно не є, бо люди вже насторожені, тому що вони знають, що африканська чума, і кажуть, в мене щось просямнити. Вони... Куди, якщо би у разі запитання, куди можна звертатися? Чи якась гаряча лінія? Чи для профілактичних заходів якихось? Куди? Ну, в нас є державні установи, і на державних установах є номера, є всі, мають телефонний номер і мобільні. На цих буклетах я попередньо, що я писав, в цих буклетах теж написано, куди звертатися. У нас установа обслуговує 5, 4, 3, 8 сіл. Люди вже знають обізнані, куди дзвонити, як шукати, куди шукати. Шановні глядачі, говоримо про африканську чуму свиней, загалом про захворювання тварин. Якщо маєте запитання, 38000. Даємо відповідь шановному глядачеві в ефірі, ми вас чуємо. Добрий вечір. Алло. Так, ми вас чуємо. Алло. Говоріть до нас, будь ласка. Хотів
Я хотів задати таке питання. От пан говорить, що на нашому ринку безпечне м'ясо. Особливо осінь мені подобається, коли люди заходять, м'ясо стоїть без вітрин, на нього чхають, на нього кашлюють, і він говорить, що це безпечне м'ясо. Зрозуміло, такий погляд є. Що це? Скажете? Ну, я хочу сказати, що це є, це людський фактор і культура людей, ну, це ви самі розумієте. Тут це таке, якби, ну, ви самі розумієте, є людський фактор, що порядність, поведінка людини і тому подібне. Ну, ви ж, ну, я ж це не коментувати, ви самі скажете. Але в таких павільйонах передбачено є вимога, можливо, щоб мати якісь вітрини, захисне скло, чи все ж таки отакі ринки, як у нас у Коломиї, вони мають дозвіл бути і ось просто зі столами, як правильно? Чи є вимоги до самого павільйону? Я хочу сказати, що вимога є до павільйону, але він є ще поведінка, культура людини. Uh-huh. Розумієте, вона і може бути і в тому, розумієте, і в захисні. Людина хоче побачити, потроїти. Ви самі знаєте, це і все залежить від культури і поведінки людини. Будьмо культурними. Це так само, так, як на весіллю приїжджає, то і ж весіллі, і там є теж і столи, і то все. Ну, що будемо говорити, одні так, а другі так ведуть, ще ну. Ну, треба підтримувати нам культуру. Культуру в цьому культурне і кип'ятити, і варити, і пекти м'ясо. Це так, дуже і взагалі самого споживача, розумієте, культура самого ще споживача підходу до цієї проблеми, розумієте? І взагалі, якщо говорити в кулінарії, то м'ясо свинини не рекомендується, найменше рекомендується вживати. Все ж таки найкраще телятину, так, яловичину і курятину, там, птахів, правда? Так є момент цей? Що... Ну, я хочу сказати, що потім то кажуть, що індюшатина найкраще м'ясо, тому подібне, ви самі знаєте, так, що індюшатина йде, там і категорії м'яса, тому всьому. Ну, але ми, українці, який українець без сала? Без сала. Не може бути, ми то є, в нас вже в крові. Поколіннями, що ми без сала не можемо. Бо це є. Ми такі менталітетні. Сподіваюся, ми про цю недугу розказали, якому дуже багато інформації подали. Ще щось не забули? Я ще думаю, що... А ну, нагадайте, чи ще, бо ми би вже... Я думаю, що... Таке щось, найосновніші пункти, що найважливіше знати, таку пам'ятку розкажіть, якщо є такі важливі правила. Отож, якщо підбити підсумки, що таке африканська чума свиней, що варто знати? Наголосіть. Ну, я вже так... Так, ви говорили, але все ж таки давайте... Я хотів це конкретизувати, так, що утримати, бажаємо в даний період, утримати свиней закритими. Так в закритому моменті би був. Друге, не випускати їх на вигульні площадки, вигульні майданчики, щоб вони не мали з дикою природою. Друге, відвідування свиней, свиносвоїх господарств, я говорив, так сказав, що заборонити постороннім особам. Розумієте, самому бути безпечному. І немає, у нас є менталітет такий українці. Я хочу показати, як моє порося підросло. Ану, ходіть, подивіться. Та не як моя мама хоче мені показати, як я приїжджаю з міста. Розумієте, правда? І не знаєте, що. Але бачити. То справа в тому, що воно з одягом переноситься. З усім, розумієте, і можеш занести несвідомо африканську собі чуму. Розумієте? Тепер хочу сказати, що ті столові відходи, які поступають, розумієте, що вони обов'язково кип'ятилися. На базарі, значить, якщо купуєте ветеринарні поросята, то тільки в тих місцях, де відведено продаж поросят. Ніяк не купуйте в тих автівках, які зупинились і пропонують по тих чи інших причинах, що десь виїздить, що десь згоріло щось, щоб тут тисячу причин, щоб заходити, щоб покупець купив на трохи дешевше. Тепер м'ясо не купуйте десь не на стихійних ринках, щоб предложили, от є то, а є в мене то, оце візьміть, це дешевше. Ні в якому разі. Тим більше тепер корма невідомо походження, десь хтось привіз корма, десь хтось везе, щось то невідомо, з якої воно території і звідки ті корма. Я би просив теж на цей момент, щоб звернути увагу. Ті люди, які приїхали, десь були на заробітках, щоб спецодяг був ясний, що він був простерилізований, випраний, і він був би убезпечений від того, від віруса. Тепер, якщо приїздить там шматком, як ми вже сказали, буджениці, то і хоче погостив, і щоб то... Значить, обов'язково перекипятити. Завіз підприємців, ще раз говорю, щоб завіз підприємців з інших господарств, щоб заздаліть, дзвонили, навіть до
пересічного громадянина, який тримає вдома свині, десь хоче собі завести з Одеської області від дочки двоє чи троє поросят, щоб обов'язково він брав ветеринарні документи, звертався в наше управління, щоб ми дали запит. То довго не буде, до 10 днів, ну не 10, 3 дні гора. За 3 дні відповідь буде про безпечність того господарства, того району, тої території, звідки вони будуть вести свині. Це дуже, нас дуже оперативно. Казали, є електронки, зараз є мобільні телефони, оперативно обезпечити. Немає щось стидатися або щось полінуватися. Бо я кажу, як я говорив з Іваном Юрійовичем Бежиком, 99% наші є фактор людський, який може сприяти заносу африканської чуми. Бо занести дуже легко, а боротися, то і карантин 40 днів, то не так все просто. Значить, і які заходи проходять, то Я собі не хочу, щоб мені це приснилося у сні. Тут це непроста справа така, розумієте, цим справа. І ну, тепер до заготувачів, які заготовляють, забивають свиней, заготовляють м'ясо на ринок, щоб вони тільки брали з ветеринарними документами. Не шукали собі якогось, тому що там є контрольна ветеринарний лікар, бо то є різні лазейки, щоб не шукали собі дешевизни. Але я знаю, що ті люди, з якими ми всіма переговорили, у нас такого не буде. Ми впевнені. 38.00, ще є трішки часу в нашій програмі. Якщо маєте запитання стосовно африканської чуми свиней чи інших захворювань тварин сільськогосподарських, будь ласка, дзвоніть, фахівець дасть відповіді. Чи можемо ми ще коротенько описати такі найбільш важливі захворювання, які трапляються у нас, які так само хвилюють людей? От, зокрема, на устах людей сказ. Так, що то за хвороба і чи небезпечна вона зараз коломийщини? Я вам хочу розказати, якщо часу буде, випадок із практики. У нас у 2011 році в Дебеславцях був випадок, що захворіла тварина. Тварина захворіла, ну, це цікава історія, захворіла, ну, з підозріння на отруєння. Потім пішли, подивилися, вроді отруєння. На другий день тварина загинула. Ми запідозріли сказ. Тварину відправили в лабораторію, сказ підтвердився. Але через два дні захворіла ще одна тварина. Тож заходи такі такі симптоми, як на сказ. Значить, там і червоність очей, і буйність тварини. Тварина хоче вийти з хліва, і вона неспокіє, і рикає, розумієте? Там було питання з тим власником тварини, як він казав, що на перших порах він казав, що я би це десь тварину здав. Як? Вона що, нічого, тільки вона не їсть, і очі червоні, що це таке? Але коли вона йому цілу ніч не дала спати, рикала, то він це зрозумів, що то її насказ. І ми тоді тим шляхом пішли, значить, зробили вакцинацію, 30 голів, які виписались на пасовиськи, розумієте? Потім вияснили, що десь там в тих моментах була, десь покусала лисиця. Лисиця покусала, яка була носієм сказу. Значить, там ще одна захворіла, ми вже умертвляли тих дві тварини, розумієте? І ми так, було в гурті 30 тварин, з 30-х, 3 захворіли від сказу, ми двох умертвили, одна загинула. Вакцина. Так що ця сказ, я хочу сказати, що є профілактика, тільки він сказ не піддається лікування, є тільки його профілактика. У нас є вакцина, ми вакцинуємо собак подвірно, ходимо, вакцина у нас є безплатно. Значить, я закликаю до мешканців району, якщо є десь покуша, подряпина, ви звертаєтеся зразу у пункт, медичний пункт, амбулаторію або травматологію, значить, ми дають нам повідомлення, щоб ми могли оглянути ту чи іншу тварину і переконати, що в неї клінічно здоров'я, ми пишемо відповідні документи на тварину, що в неї клінічно здоров'я. Бо є моменти, що тварина, в нас є у районі було три випадки захворювання на сказ тварин. Скажіть, я ще не забула запитати стосовно африканської чуми, та й загалом сказу, наприклад, масового падіжу. Чи є якесь страхування? Чи потім ця така втрата серйозна підприємцеві може повернутися? В яких випадках? Є страхування, є страхування. Та й людині простій, наприклад. Є в страховій компанії, звертайте в страхові компанії страхують. Є саме від оцих видів тварин? Так, вони страхують тварину. Любу приходить, приходить пересічний громадян і хоче, каже, я хочу застрахувати. Прошу дуже. Ми страхуємо тварину, підписують свідоцтво, так як на автомобіль. Зрозуміло. І все, і тварина застрахована.
Ще так само десь ходили. Компанії у нас є дуже. Агітують, приходять до нас, я вбачаюся. Так, так, приходять нічого до добре, нас на наради страхової компанії, у нас є завідуючі, дають номери телефонів, проводять роз'яснювальну роботу, і люди частково страхують. Ну, так, якщо це так каже, як воно і реально. Ну. Ще так само була інформація колись тими роками про ті грипи пташині і так далі, взагалі про птахів захворювання. Так, є ще зараз, спостерігається, так заспокоїло? Я вам хочу сказати, що цієї зими, ви ж чули за лебеді, були лебеді на пруті на озеро, на озеро, які перегонили Шевченка від Шевченського озера на прут, там, де не замерзало. Значить, там було, ми, щоб виключити гриб, було три птахи замерзли, три птахи, лебеді замерзли. Ми відправили, був контроль ветеринарний, ми відправили в державну лабораторію, Держпродспоживслужби, щоб виключити гриб. Значить, вони дійсно, що вони дійсно замерзли, констатували, що вони є замерзли. Грипу не було. А з ризунами як? З ризунами? Ризунами на фермах, де є на фермі, значить, проводять, значить, боротьбу, ставлять на ризунів приманки. Є в нас відділення, комунальне відділення тут на бувшому Пушкіну, де заключають магазини всі, супермаркети, підприємства, які утримують свини, які проводять вони боротьбу з ризунами. Накладають приманки, вони по договору, то все. А загалом за догляд за дикими тваринами у лісових господарствах, там олені, козулі, там ще щось, Я хочу сказати, що у лісових господарствах єгері, вони там лісники, скажімо, вони здійснюють контроль. У разі якогось захворювання вони дзвонять, мають номер нас, дзвонять в Держпродспоживслужбу. І ми виїжджаємо, то все. У нас були різні випадки по тим всім, ми виїжджаємо, надаємо допомогу. А які такі, наприклад, за останній рік факти були зафіксовані якогось такого серйозних захворювань? Чи все, слава Богу, на контролі тримається? Чи були з цих перелічених якісь поодинокі? Я от хотів сказати, що у нас було в вольєрному господарстві було загинуло 4 диких, у вольєрному 4 диких свині, де відповідно було зроблено патологоанатомічні розтини, вивчили епізотичну ситуацію і відправили ми в державну лабораторії Івано-Франківської і регіональну Львівську державну лабораторію для вивчення африканської чуми. Це все під контролем. Як ви вже попередньо говорив, що був відстріл, то ми теж відправили на ясне діло, що ми на трихінельоз досліджували це питання до сідень м'яш, що воно буде безпечне до споживання. І відправили матеріал в регіональній лабораторії для дослідження Львівської, Івано-Франківської. Ну, це вже такі старі вивчені віруси, котрі ми можемо від котрих убезпечитися. А чи є якась інформація, знаєте, стосовно людських захворювань? Все кожного року нас лякають новим якимось вірусом. Чи є таке щось у сільському господарстві серед тваринного світу? Я думаю, щось нового, що наступає десь звідкись? Суне на нас. Нема, слава Богу, такого? Це такого я, щоб зараз... Щоб десь якась європейські країни, африканські, щоб десь щось чути, що там щось наростає. Там щось визокульозний дерматит. Ці справи, ми тримаємо тварин велику рогату худобу під контролем. Так. І такого, щоб щось не було. Я знаю, що я мав в 95-му році сибірську язву, тварина була захворіла. Я мав цікавий випадок в 95-му році у Турції. Якщо є час. Так, ще маємо час. Там вимушено дорізали там телицю, поставили були телицю, м'ясо телиці в холодильник у школі. Прийшов власник тої телиці, як тоді працював в Турці завідувачем, і сказав, що він би хотів здати м'ясо в офіцерську їдальню, тільки дати довідку. Я кажу, як це так, таку телицю ви дорізали? Там вона каже, взяла картоплю, там то все не то. Це телиці м'ясо десь може було на два центнери м'яса. Я кажу, добре, підемо, подивимося в холодильник, де м'ясо є в школі. Приходимо в холодильник, дивимося. М'ясо дуже прекрасне. Органептично воно дуже прекрасне. Так подивився, я засумнівався. Кажу, а де ті внутрішні органи? Та я там, то. А ну йдемо, кажу, подивимося. Тут десь приблизно було 2 кілометри від установи ветеринарної тут. Кажу, пішли, ми відкопуємо то м'ясо, то внутрішні органи, там селезінку. Кишечник, я подивився, слезінка збільшена 2 рази, кишечник геморічно кровенисті, запалений, я запідозрив сибірську язву. Я тоді думаю, щоб не пішла, а вона мала йти на Кирова, там була, мала йти офіцерську їдальню. Я сказав, кажу, почекайте, кажу, мені щось не... І дзвоню я в район, кажу, виїжджайте, у мене підозріння на сибірську язву. Каже, не може бути, так звідки в тебе? Кажу, ну от, виїжджають, приходять, дійсно, то
Я знаю, що той же день було шпитальовано 13 чоловік, які мали справу з цим всім. М'ясо було спалено, спалено то все, і проведені відповідно ветеринарно-санітарні заходи в цій Турції. Цікаві, бачите, цікавий випадок. Ви казали, діяльність. Цікаві такі, та. Ви багато життя. Років вже в цій структурі. Так, дуже багато років, дуже багато випадків. Мов, я мов випадок, що десь я тут фотографію, мов, але не знаю. Цікаво, що хотів по одному випадку. Ну, як підшукаєте, якщо знайдете, якщо... я нагадую, що ми працюємо є. В програмі про секрет політики. Я, такий випадок, ну, цікаво, ви казали. Звичайно, дивіться. Так, якщо щось мав випадок, я що цікавий, що з ведмеди, розумієте, там сам особисто, що я безпечний, але біля вольєру медведиці і медвежатко маленьке. Так. Ну, воно таке незграбне, розумієте, ну, хлопці ще й сфотографували, воно тут є рядом, бачите? Маленьке внизу. Так, маленьке незграбне. Я думаю, ну, є природа така, що вона притягає. Я хотів, ну, обернувся. Так, і воно за ногу. Так добре укусило. Мені стало незручно. Колегам своїм, я ж ветеринар сам. Існе, це добре знаю, що таке. І зі мною таке сталося. Я тихонько це стерпів. Я думаю, ну що, прийдеш і потім, і через декілька днів я їду дивитися, чи воно є живе. Бо якщо нема, мені треба буде, який воно клінічно стан, треба приймати буде засоби. По недопущенні захворювання скарб. Подиви, проходжу, дивлюся, воно є. Нічого, ну, вчишився зразу. Ну, ви пройшли школу, так само таку, вже. Ну, не собака вкусив у вас, не кіт, а ведмідь. Це перша безпека, це і така фотографія, розумієте? Ну, цікаво, цікаво то, дійсно, у життю. Факт, він сфотографував. Якщо про цікаве говоримо, ще мушу запитати вас про таку відому всім чупакабру. Знову десь 3-4 дні тому читала, що в Галицькому районі знову там рядочком поскладали кролів і так далі, і так далі. Розказуйте, ви фахівець, ви точно маєте вже знати, розкласти всі крапки над «і». Так. Що то таке? Це питання дуже віддавно. Питання це, особливо було з кролями, тепер з курми, що є чупакабра, що десь воно витягає, у ряди складає то все і то. Але сьогодні випадок, буквально сьогодні їду на роботу, зупиняє медичний працівник і каже, ну, знайома, сідає, вона каже, знаєте, що сталося цього разу, що в мене всі кролі і кури поскладала то все, і що би то це могло бути, що би то все. Я кажу, і вона та як вимніка, я кажу, не може бути. Кажу, нові українці вже повиводили нові породи собак. Бо поскрешували ці схижі з місцевими, і то такі, що мені вже я бачу, як вони рвуть ці сітки, легонько де не прибити. Вона каже, я кажу, ну не може бути, щоб це в тебе було. Кажу, ну пригадай, що то. І це так по дорозі до Коломиї. І вона мені каже, я знаю, пригадую, каже, двоє лисенят на городі, там якісь було верби, і то все, двоє лисенят, я думаю, що то кошнята бався, я приходжу, то лисенята такі маленькі. А кажу, а лисиця то де? Вона має то годувати їх. Це, кажу, справили ж лисиці. І вона згодилася зі мною, що це зробила лисиця. Угу. А ті фотографії, ті вигляди такі, якісь ну, то... тварини, це якісь мутації можливі? Я вам хочу сказати, дикі що... дикі пси, чи що то чи є пси, є. Ви зараз подивіться, які собаки ходять, розумієте, які голови, так, що придивитися. Я розкажу, підбуйте, напівпідбуйте, розумієте. Ну, то породи різних собак такі, розумієте, що то самі ми виводимо, так і не поняти. Я вам так кажу, ті випадки дуже багато, розслідував, ми колись були комісії створені, ще пам'ятаю, Джурковича працював, виїжджали, що би то було. Потім кінців виясняли, що собака. Собака або лисиця. Або лисиця. От я кажу, на моє переконання, то, що я знаю, то, що я бачу. Угу. Ну, а це таке, ну, йдеш з уст передається, ну, вже щось вимальовується. Ефір завершений наш з вами. Надзвичайно цікава розмова, проминула година дуже швидко. На завершення побажання нашим глядачам, чи безпечно на Коломийщині у нас стосовно африканської чуми, і чи безпечно нам, споживачам, куштувати м'ясо? Я думаю, що безпечно, і служба ветеринарної Держпродспоживслужби старається, щоб було безпечно, і щоб не було заносу африканської чуми. На тому є. Дякую вам гарно, щоб ми завжди зустрічалися тільки з профілактичних міркувань. І щоб не було нас на Коломийщині і на нашій рідній ненці Україні таких надзвичайних випадків. Дякую за розмову, шановні глядачі, дякую за вашу увагу. Хочу сказати, що побачимося рівно за тиждень. Традиційно поговоримо про все, крім політики. Ви споживаєте м'ясо, але, як нам рекомендував фахівець, обов'язково кип'ятити, смажити і уважно його вибирати. Не спокушатися на дешеву ціну. Побачимось за тиждень. Шануйтеся, будьте здорові. Всім нам миру.